Добрий день. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. 26 листопада президент України Петро Порошенко підписав указ про введення воєнного стану в Україні. І в той же день Верховна Рада ухвалила закон про його затвердження. Документом передбачається, що воєнний стан вводиться у Вінницькій, Луганській, Миколаївській, Одеській, Сумській, Харківській, Чернігівській, Донецькій, Запорізькій, Херсонській областях та внутрішніх водах України Азово-Керченської акваторії. У законі також міститься норма, що у період воєнного стану часткова мобілізація оголошується президентом у строки і в обсягах відповідно до загроз національній безпеці і оборони України. Згідно указу номер 393, воєнний стан вводиться на 30 діб до 26 грудня у зв'язку із черговим актом збройної агресії з боку Російської Федерації, що відбувся 25 листопада 2018 року у районі Керченської протоки проти кораблів військово-морських сил Збройних сил України. Речниця головного управління Національної поліції у Миколаївській області Інна Парфенова прокоментувала готовність Нацполіції до введення воєнного стану на території Миколаївської області. 26 листопада поліція Миколаївської області, як і всієї України, працює у посиленому варіанті внесення службової діяльності. Що це означає? Це означає, що зараз усі сили та засоби поліції зосереджені на забезпеченні безпеки громадян та публічного порядку, а також на нормалізацію оперативної обстановки та повний цілодобовий контроль за криміногенною ситуацією. Що саме робитиме поліція, залежить від тих кримінальних правопорушень, злочинів, які вчинятимуться на території регіону у цей період. Про свої плани ми говорити не будемо, просто поліція виконуватиме професійно свою роботу у залежності від тих подій, які відбуватимуться. Вчора відбувся брифінг голови обласної державної адміністрації Олексія Савченка. Під час заходу голова обласної адміністрації пояснив, що означає для жителів Миколаївщини оголошення воєнного стану. Змінити цільове фінансування, воно буде спрямовано на мобілізацію, пересування та розміщення військових частин, облаштування лінії оборони, проведення незапланованих раніше військових навчань і решти. Будуть нові замовлення військові. Буде пріоритетність військовим перевезенням. Це стосується залізниці, аеропорта, автомобільні колони. Буде проведена часткова мобілізація резервістів, укомплектування, умови, розташування. Тобто, про те, що зараз я прорахував, я до чого веду? Нічого не зміниться. Буде додаткова охорона на наших стратегічних об'єктах, які ви знаєте, де у нас і як розташовані. Буде організована нашими відповідними службами контррозвідувальна діяльність і багато-багато чого. Цієї ночі у Корабельному районі з балкону 6-го поверху 9-поверхового будинку стрибнув 26-річний чоловік. Медики констатували смерть. Трапилося у будинку на вулиці Айвазовській близько 21-ї години. Свідки викликали поліцію та медиків. Від отриманих пошкоджень чоловік помер. Правоохоронці з'ясовують обставини справи. У момент скоєння самогубства чоловік знаходився зі знайомим. Попередньо відомо, це попередня інформація, відомо, що у нього були якісь негаразди на особистому ґрунті. За вказаним фактом, як того вимагає процедура, у відповідних випадках поліція розпочала кримінальне провадження за ознаками частини 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Це умисне вбивство. Та проводиться зараз розслідування, направлене на встановлення усіх обставин події. У 21:10 на лінію 101 надійшло повідомлення від медиків про те, що чоловік впав на дах прибудови, яка знаходилася знизу. Співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій прибули на місце події. За допомогою спецобладнання та рятувальних нож спустили тіло загиблого на землю. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Співробітники Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Миколаївській області в рамках місячника безпеки життєдіяльності завітали з інформаційно-просвітницькою програмою до Миколаївської спеціальної загальноосвітньої школи, розташованої у Заводському районі міста Миколаєва. Привіт! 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 Привіт!
В ігровій формі вихованцям закладу рятувальники розказали про свою професію, показали спецодяг та оснащення. Пожежна рука. І до нього приєднаний, може хтось знає, що це таке? І так запам'ятаємо. Пожежний рукав, пожежний ствол, бойовий одяг, ремінь, і на якому тримається, подивіться, тут є у нас сокира. Школярі переглянули тематичні відеоролики «Дії у разі виникнення пожежі» про оперативну роботу надзвичайників. До нас у рамках місячника безпеки життєдіяльності завітали рятувальники Миколаївської області. Вони продемонстрували нашим дітям пожежну автівку, пожежне обладнання, обладнання рятувальників. І взагалі вони з нами працюють дуже тісно. Нашим дітям подобається, як ці люди до нас приїжджають, розповідають, демонструють і відеоматеріали, своє обладнання, і принаддя. Все, що в них є, наші діти сприймають дуже з великим задоволенням. На закріплення отриманих знань фахівці ДСНС залишили у закладі профілактичні листівки із зазначенням екстреного номеру служби порятунку 101 та рекомендаціями з безпеки життєдіяльності. Євгенія Холубова, телевізійні новини Миколаївщини. Наступний випуск новин чекайте вже о 17:00. Я з вами прощаюся та бажаю мирного дня.